Ми з вами вже позбулися 2 контейнерів косметики, і сьогодні ми з вами нарешті доходимо до нашого фіналу. Будемо перебирати 2 шухляди з самими цікавими продуктами, які в мене є на сьогоднішній день. Тому, якщо вам цікаво подивитись на бронзери, рум'яна, палітри, тіней, консилери, пудри і всяке таке інше, то продовжуйте дивитися. Я сподіваюся, що сьогодні ми з вами впораємось дуже швидко. Мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку, і це друга частина розхламлення. Поїхали! Ну що, дівчатка, мені вже кортить розібрати нарешті ці 2 шухляди і закінчити наше розхламлення, заодно розібрати отут. Ось це для того, щоб воно тут не лежало, тому що воно тут теж не має лежати. І я пропоную, мабуть, почати з цієї шухляди, де палітри, щоб ці палітри і заховати. Так, я навіть не знаю, з чого починати. Давайте, мабуть, почнемо з туші, і це буде найпростіше. Я не викидала їх для цього відео, коротше. Їх тут дуже багато зібралося. Я зазвичай ось таку історію, як відгуки на туші, залишаю вам в моєму телеграмі. У вас тут буде посилання, підписуйтесь, там контент, який не виходить тут. І от там я зазвичай викладаю і розповідаю, яка туш мені як. Проте десь місяці 4 вже, мабуть, я туди не викладала тушей, тому що я знала, що я буду знімати це відео і ділюся відгуками на туші за цей час з вами в цьому відео. В майбутньому, звичайно, буде так, як було до цього, все буде в телеграмі. Перша туш – це ось ця туш від YSL. Я її показувала в моїх фаворитах, закріплю вам теж відео, якщо цікаво, подивіться, там мої улюблені туші. І там я їх показувала на чистому обличчі, в тому сенсі, що там ні міжвійки, ні макіяжу очей, ні стрілок, нічого нема. Там чисто як працює туш. І от ця туш – це одна з моїх найулюбленіших тушей. Я її вже повторювала. Ну як, я її не зовсім повторюю. Я в Sephora, коли щось купую, вони часто пропонують її на подарунок, і я завжди беру її. Мені дуже-дуже подобається ця туш. Це одна з найкращих тушей, що я пробувала за останній час. І вона в мене ще свіженька, тому вона поки що залишається. Далі в мене ось така бургунді туш від Maybelline. Теж її люблю, теж вам її показувала у фаворитах, але її вже час викидати, тому вона йде в смітник. Далі в мене ось така туш від Hourglass, я теж її показувала у фаворитах. Ну, як ви зрозуміли, тут буде багато з фаворитів, тому що я туші докуповувала до того відео. Проте ця туш мені дуже сильно сподобалась не одразу, однак коли я її розпробувала, вона мені подобається дуже сильно. Вибачте, будь ласка, я знаю, що чутно машину, я розумію, що будуть ще якісь звуки. Я знімаю зараз це відео ввечері вдома не одна, просто тому, що в мене, на жаль, нема іншого часу зняти його. Тому я дуже сильно сподіваюся, що ви мені вибачите ці звуки, інакше я просто не зможу підтримувати графік 2 відео на тиждень, якщо я зараз це відео не зніму. Сорі, я постараюсь на монтажі максимум все вирізати. Так от, ось ця туш мені дуже сильно подобається. Вона працює навіть на коротких, навіть на невиразних віях, проте вона одразу у вас така суховастенька. От трошечки б її жирніше, була б взагалі ідеальна туш, проте я її розпробувала, я її люблю і я знаю, що я її буду повторювати. Вона поки що теж залишається, вона ще свіженька. Далі в мене ось така туш від Rare Beauty. І ця туш, попри те, що я чула на неї дуже неоднозначні відгуки серед моїх глядачок, про те, що вона в них осипається, на мені не посипалось жодного разу. Навіть було якесь відео з тест-драйвом косметики, де ми цілий день з вами проводили разом, я показувала, як вона виглядала в кінці дня, жодної крихти. Вона дає більше об'єму, ніж довжини, і в цілому хороша робоча туш. Проте вона вже, скоріш за все, більше ніж 3 місяці вскрита, і я її позбуваюся. Я тушами користуюсь 3-4 місяці, не більше, тому що там перестають діяти консерванти, і це небезпечно. І завжди наголошую, краще купіть мініатюру і поміняйте, або купіть якусь більш дешеву туш. Туш – це той предмет, який можна взяти і в мас-маркеті, хороший, тому що користуватися тушю рік, півроку – це небезпечно. Далі ось така туш від L'Oreal, і ця туш теж є в моїх фаворитах, теж хороша туш, теж її там показувала. Робоча, звичайна мас-маркетовська туш, яка дійсно працює, як і ось така Maybelline, це вже чорна, до цього ми з вами бургунді дивилися, і як ось така теж від L'Oreal. Оце 3 моїх найулюбленіших туші з мас-маркету, від них я дійсно бачу результат. Єдине, що Maybelline в мене найсвіжіша і вона залишається, а от цих 2, скоріш за все, я позбуваюся.
Далі хочу розхламити ось таку туш від Lancome. Я раніше цю туш дуже сильно любила, я її завжди відносила у фаворити, але в мене стійке відчуття, що вони поміняли формулу. Я це кажу останні десь півроку, мабуть. Вона перестала на мені взагалі працювати. Єдине, що вона робить, це фарбує вії в чорний. У мене вії короткі, дивляться вниз і, такі, знаєте, досить посередні. І для мене критично важливо, щоб туш робила щось ще, окрім того, що вона їм надає колір. І ця туш, на жаль, не робить нічого. Більше того, вона мені їх ще й опускає після кьорлера, і вони знову в мене дивляться вниз. Тому прощаємось з цією тушю, і повторювати, скоріш за все, я її не буду, бо це вже другу я беру, і друга веде себе так само. Так само, як і цей праймер від Lancome, це праймер для вій. І я також дівчатам в Телеграмі декілька днів за тесту робила цього праймеру з різними тушами, показувала, чи є різниця на віях типу моїх. Да? Тому що, звісно, що якщо у вас вії хороші, чим завгодно їх намажте, буде красиво. Я цей праймер використовувала в тому експерименті з різними тушами, показувала дівчатам, і практично не було різниці, що з цим праймером, що без нього. Як на мене, сама така дурна просто одиниця в косметичці. Я пробувала ще від Dior, і ще якийсь я пробувала, і от від жодного я не бачу, щоб він зробив мені ефект лялькових вій. Тому що ось ці туші, наприклад, і без праймеру мені роблять лялькові вії, але якщо я беру цей праймер і якусь досить посередню туш, то я не бачу якогось вау-ефекту, тому теж його викидаю. Далі в мене моя улюблена туш від Armani. Я її обожнюю вже не один рік, я її повторювала вже десь 4 рази, здається. Дійсно класна робоча туш, я її обожнюю. Я її теж вам показувала у фаворитах, і вона залишається, вона свіженька. І останнє це ось така туш від Lancome, яку я вам теж нахвалюю вже, мабуть, десь біля року. Я її вам показую. От скільки веду канал, мені здається, стільки я за неї і говорю. І ця туш дійсно дуже-дуже красива і якісна. Попри те, що тут не силіконова щіточка, я фанат силіконових щіточок, вона дійсно дає довжину теж. І довжину, і об'єм, і не склеює, і все з нею прекрасно. Єдине, що я от дивлюся, вона вже в мене підсохла, і я її викидаю. Тому що я не пам'ятала, коли я відкрила саме цю, бо в мене їх теж декілька запасок лежало. І останнє це ось така туш від Вікторії Бекхем. Ми її нещодавно з вами вперше спробували. І у вас буде прям тест-драйв цієї туші, як вона носилась цілий день. Я не знаю, яке відео вийде раніше. Якщо те, я залишу його в інфобоксі. Якщо ні, підписуйтесь, щоб не пропустити. В цілому не забудьте обов'язково підписатися. Тут багато чого корисного. І от ця туш в цілому мені більше сподобалась, ніж не сподобалася. Треба ще нею покористуватися, треба її ще розпробувати. Вона в міру жирненька і в неї зручна хороша щіточка. Проте мені не подобається, що вона слабенько віддає пігмент на вії. Я припускаю, що можливо це пов'язано з тим, що це коричнева туш, тому що кольорові туші завжди працюють трошечки гірше за чорні. Проте футляр це металичний, все з нею класно, окрім того, що з офіційного сайту бренду я більше не замовляю і вам не раджу, тому що сервіс в них просто атас. Якщо ви не бачили відео, знову ж таки залишу вам, сходіть, подивіться. Я вважаю, що за такі гроші вони мають облизувати своїх клієнтів, а не змушувати їх нервувати. А саме це бренд змушував мене робити. І також в мене тут залишились ще ось такі штучки. Це для промалювання вій. Це коли я працюю з клієнтами, я використовую набагато зручніше. До речі, якщо ви постійно себе мажете, можете спробувати на собі навіть таке використовувати. Також в мене є ось такий пінцет для того, щоб клеїти. Це такий більше для стрічкових вій. І ось такий пінцет для пучкових вій. І раз ми з вами пішли по віям, пропоную ще зазирнути сюди, тому що тут дещо для вій теж залишилось. Перше, що в мене є, це ось такий кьорлер від Dior. І також в мене тут клеї для вій. Ось цей вже майже все, я думаю, його якраз я і викину. А цей от свіженький і цей ще один. Найулюбленіший мій клей – це, звісно, ось цей. І я звертаю вашу увагу, що це в мене саме та версія, яка швидко фіксується. І я теж завжди раджу брати саме такі версії, тому що ті клеї, які дуже довго застигають, з ними теж складніше працювати. І другий клей – це ось такий, цей вже білий. Його я люблю трохи менше, тому що з ним треба працювати обережніше. Але коли не було в наявності цього клею, то я в магазині взяла ось цей.
Дивіться, що я знайшла ще в цьому бардаку. В мене затірялася. Це туш від Chanel. Вона точно просрочка, але навіть якби вона була не просрочка, я б її теж викинула. Мені взагалі не сподобалось, вона не робить нічого. Показували її у відео з косметикою Chanel. Не знаю, можливо, мені так не пощастило з пробником, але це, чесно, жах. Це, мабуть, коли я пересипала бази, вона, мабуть, якось в базах закатилася і от потрапила сюди. Ну, я ж кажу, я сюди останнім часом навіть не залажу, тому що тут неможливо в цих шухлядах щось знайти, я думаю, ви бачите. Зараз ми знову все розсортуємо, як було рік назад. І пропоную почати сортувати ці бази. А звісно, тут ось такі рідкі тіні від Armani, це мініатюрка, мені її з головою вистачає, тому що вона в мене не одна. Я люблю ці тіні, в мене це відтінок 44, дуже-дуже красивий повсякденний відтіночок, який вам створює ефект вологої такої повіки. Ну і, в принципі, на нього потім ви наносите що завгодно і виходить красиво. Хороші стійкі тіні, хоча я чула від деяких людей, що на них можуть кататися. І ще такий момент, в них дуже сильно залежить від кольору. Деякі кольори менш стійкі, деякі більш стійкі. Деякі трохи проблемніші, деякі трохи краще. Тому, якщо у вас масняться повіки, краще протестувати, в Сіфору зайти попросити, можливо, якісь пробники, щось таке, перше, ніж брати, тому що можуть бути проблемки, якщо ви там не дуже добре орієнтуєтесь, як з кремовими продуктами працювати, а у вас вони катаються. Ой, далі в мене мініатюра цього консилеру від Tarte, яка в мене лежить, я не знаю, роки 2 вже. І я постійно кажу, що я, мабуть, буду нею потім користуватися, хай лежить, вона запакована, я нею буду якось потім в якості бази користуватись. І так вона в мене весь цей час і лежить. Ось так виглядає цей консилер. Я думаю, що всі знайомі, це легендарний їх консилер, але це трошечки, бачите, сяюча, трошечки пом'якшена версія, ніж той, що був. Хоча от він теж вже схопився і доволі щільний, хоча я ледь-ледь торкнулась. Які шанси, що я ним буду користуватись, якщо з минулого розхламлення він пролежав і я жодного разу його не взяла? Практично нульові, але поки що є куди це класти, то давайте поки що покладемо. І їсти воно мене не просить. Далі 2 ось таких пігмента рідких від Данесочки, і це класна теж база під тіні, дуже стійка. І я скажу вам, що дійсно це дуже такі стійкі, хороші продукти, але їх вам треба от прям на мікрокрапелюшечку. Ви бачите, по-перше, пігментація. По-друге, якщо ви нанесете забагато, вони теж можуть підскочуватись. Прямо от розтягуєте максимально і буде вам щастя, буде вам краса. Обожнюю цей продукт, але я пробувала тільки матові версії. Я не знаю, що там по сяючим, от за матові можу ручатись. Далі, звісно, клей для глітеру від NYX. Це база ґрунтоснова. Да? Класна штука, якщо вам потрібно продовжити стійкість якихось сіяшок або зробити їх більш інтенсивними. Оце воно буде сидіти намертво. Далі в мене база ось така, і я чесно не пам'ятаю теж, коли я останній раз нею користувалася. Ой, що з нею робити, я не знаю. Хай поки що лежить. Ще рік пролежить до наступного розхламлення і викину. Далі мої улюблені тіні від Mario. І я точно буду брати ще кольори. Я закохана в цей продукт. У мене на кожен день до нього тягнеться рука. Я думаю, що його то десь половина вже залишилася. І я точно, повторюсь, буду ще купувати. Це вау. Вони дуже-дуже ніжної текстури. Такі прям мусові, бачите? Але не обманюйтесь, тому що стійкість в них неймовірна. Вони легко тушуються, вони дають час попрацювати. І от коли вони вже схопилися, ви з ними нічогісінько не зробите, вони прям цілий день з вами. Я на день народження їх брала в подорож, ми просто от коли десь виходимо, ще щось, і якщо я знаю, що мені треба швидкий макіяж, це завжди буде цей продукт. Дуже-дуже люблю. Далі в мене ось такі тіні в шайбі від Вікторії, і це фантастично красивий продукт. Відтінок Мінк, норочка. І коли ви його тушуєте, це реально норочка. Просто подивіться. Як це красиво. Це фантастично красиво. Я так їх хотіла. І знали б ви моє розчарування, і воно теж є на каналі, як вони жахливо скатались. Вони скатались в нуль, дівчата. Вони не просто десь там щось, а вони скатались в нуль. При тому, що я їх поправляла, розправляла, все одно до кінця дня вони скатались в нуль. Тому
цього продукту, на жаль, я вимушена позбутися. Не тому, що він мені не подобається, а тому, що в нього жахливі технічні характеристики. Далі в мене Dura-Line. Це класна штука, яка здатна реанімувати ваші гелеві продукти. Як от, наприклад, ось ця підводка, да? Така сама від Inglot. Або там, я не знаю, помадка для брів у вас підсохла, або ще щось. Ви додаєте малюсіньку крапельку цього засобу, і ваш гелевий продукт знову більш піддатливий, у вас більше часу попрацювати з цим продуктом. Друге, я вже казала в своїх відео, і ще раз вам повторюсь, якщо вам хочеться створити щось яскраве, щось не банальне, то ви завжди можете взяти Dura-Line, взяти якісь дуохромні тіні, замішати, і у вас буде готова яскрава якась цікава підводка. Одним словом, це продукт, от наскільки у вас є фантазія, настільки ви можете його використовувати. Ви його додаєте в будь-які інші текстури і потім вигадуєте щось, що вам хочеться вигадати. Далі в мене тут консилер заблукав, треба його перекинути до інших консилерів. І також в мене тут дві точілочки, одна від Dior, вони їх дають в комплекті з їх олівцями, і одна від Вікторії Бекхем, здається. Да, і одна від Вікторії Бекхем. Хороші, звичайні робочі точілочки. Якщо будете брати олівці Dior, буде вам приємний бонус. Далі в мене шпатула, її треба взагалі сюди перекласти. І далі в мене залишилися палітри тіней. Ще в мене, до речі, ось такий девайс є. Це теж для того, щоб сажати вії. До речі, треба поставити випали в мене. Тут мають бути такі самі подушечки, як і в керлері. От вона. Він в мене лежить для стрічкових вій. Я дуже-дуже рідко їх використовую, але, звісно, що коли використовуєш, хочеться мати максимальний комфорт в їх поклейці. Далі в мене ось такі тіні ще від Шарлотти. І ми нещодавно з дівчатами розмовляли в мене в Телеграмі. І Маріна казала, що на ній носяться прекрасно. Алла сказала, що на ній не носяться, як і на мені. На мені вони теж можуть кататися. Я зазвичай їх наношу прям мало. І ось так практично в нуль тушую. І набираю рівномірно з усіх сторін на пензлик тонесеньким шаром. Тому що як тільки ти набираєш трохи більше, ніж треба, це обов'язково скочування. В мене це дуже старий продукт, цього відтінку вже навіть нема у продажі, і нові такі шайби я від неї точно брати не буду. Можете ще подивитися, те, за що я постійно сварю бренд, у них упаковка, це просто атас. Все стирається, все виглядає неохайно. Навіть якщо у вас ось так воно все лежить, все одно воно псується. Далі в мене ось така однушка від Наташі, це був подарунок. Красивий, робочий такий відтінок, знаєте, для мономакіяжів, дуже навіть симпатичний. Нехай поки що лежить. В цілому концепція класна, це зручно. Якщо десь поїхати і треба щось, щоб займало мінімум місця, як варіант. Сама, звісно, я б собі навряд чи таку однушку купила. І ми переходимо з вами до палітри від Hourglass. Я її зберігала в повністю упаковці, тому що я до останнього думала, чи я її залишу. Мені дуже-дуже подобається якість, але, Боже, скільки в мене таких палітр. І шанс, що я буду нею користуватися частіше, ніж іншими, ви розумієте. Але я думала і вирішила, що ні. Я її все ж таки залишу. Мені ця палітра приносить масу задоволення. Мені приносить задоволення прям дорогий, по-справжньому дорогий кейс. Тут дуже-дуже важка кришка, ця верхня. Тут хороше дзеркало всередині. Сама палітра по собі, бачите, дуже класно зроблена. Вона не залишає відбитків пальців, вона на магніті. І в мене тут всі формули, як мені здається, всі формули, які є у бренду, представлені в цій палітрі. Я коли обирала, я дивилася саме, щоб була максимальна варіативність формул. Мені було цікаво спробувати максимум формул. І тут в нас матовий шимер та металик. І всі мені дуже-дуже подобаються по якості. Неймовірна палітра. Буде в нас з вами скоро дуже великий огляд на цей бренд. Там ще раз про неї поговорю, хоча я про неї вже казала на каналі. І вона залишається 100%, на що я її назад кладу так. Це викидаю. Далі палітра, стосовно якої я теж сумнівалася і до якої я теж зберігала коробку весь цей час, теж думала, який шанс, що я буду нею користуватись, вона дуже класна, вона мені дуже подобається, але чи буду? В мене стільки косметики. І знаєте, чи це упаковка, чи я не знаю, що це.
Ну, не бере мене розум, да? не бере мене адекватність. Коли справа доходить до тіней, мені з ними найскладніше прощатись. Я дуже люблю цю категорію макіяжу. І я вирішила, що я залишу цей продукт. Фантастична палітра. І я її дуже сильно люблю. І я люблю те, наскільки тут продуманий сірий, який, ну, дійсно вдалий. Зробити хороший сірий, який пасує людям, це прям треба постаратися зробити. У брендів часто сірі відтінки такі досить суперечливі, і вони дають зайву хворобливість. Тут дуже вдалі сірі відтінки, тут дуже вдалий ось цей червоний відтінок. Він теж дуже виграшно виглядає і не сильно з вас витягує якусь хворобливість чи щось таке. Ну і такі більш базові відтінки тут теж прекрасні просто. Тому я кажу, що ця палітра не має ніякої унікальності, але я просто хочу її залишити. Не знаю чому. От є в мене до неї теплі почуття. От подобається вона мені. І оформлення, і наповнення, і в цілому, якщо ви не бачили, в мене була розпаковка цієї палітри на каналі, ми там робили 3 різних макіяжі нею. І навіть те, як бренд її запакував, як вони подбали про споживача, те, як вони пакують свою косметику, навіть це мене приваблює в цьому бренді. І от, ну не знаю, от просто ніжні почуття до цього продукту. Я купувала, чесно, я думала, що я покажу її і продам, але ні. І я здивована, чому на YouTube про неї не говорять. Нема. От просто нема роликів. Я не розумію. Я перерила весь YouTube, я саме в цьому номері, в 02-му номері, знайшла, здається, 3 відгуки на англомовному YouTube і все. Навіть на її іншу сестричку, в іншій кольоровій історії, відгуків більше, ніж на цю, хоча вона фантастична. І вона дійсно така, знаєте, ну цікава, тому що ви нею можете і щось таке більш темне зробити, і щось таке поцікавіше. І це завжди дуже красиво. Тому вона залишається. Так само, як залишається і ось ця красуня. І в мене їх було 2. В мене ще була 710. 710-ї я вже позбулась. Я давала їй черговий шанс. Я показувала вам, як давала їй цей шанс. Теж знімала відео. І я зрозуміла, що мені там жахливо не подобається колористика. І в цілому мені не дуже там подобається якість тіней. Це в мене 400 залишилась. І тут мені якість тіней подобається набагато більше. Ну і вона виглядає так, ніби вона пережила ядерну війну. Але це якби тому, що я нею дуже часто користуюсь. Тут дуже красивий ось цей відтіночок, такий прям в складочку, ідеально. І тут дуже красивий ось цей для затемнення. Я дуже люблю цим фіолетовим робити війний ряд, додавати акценту. І він тут не такий проблемний в розтушовці, і як темний в тій палітрі, якої я позбулась. Ну і ці спаркли, ну це одні з найкрасивіших спарклів, що в мене є. Я могла б цю палітру залишити лише через ці спаркли. Вони фантастичні. Ви знаєте, я неадекватна, коли доходить до бургунді макіяжів. І це моя найулюбленіша і найкрасивіша палітра саме для бургунді макіяжів. І коли вона закінчиться, я знаю, що я її повторю. От просто уявіть, наскільки я люблю цю палітру. Я сподіваюся, вони її не знімуть з виробництва. Якщо вони скажуть, що вони її знімають, я куплю про запас. Це шедевр. Далі раритет. Далі палітри з тих, що в мене залишились, мабуть, найстаріші. Це прям раритет. Це 2 палітри від Huda. І я до останнього їх не позбувалася, тому що вони все ще актуальні, вони все ще дуже красиві, вони все ще дуже виграшні. Ну тут справді дуже-дуже класні, сяючі. І от я навіть зараз дивилася, поки вона була закрита, і думаю, та ні, треба позбуватись, продам її. А от зараз відкрила знову і не знаю. Я навіть не знаю, що з ними 2 робити. Ось ця, це взагалі шедевр. Це дуже красива палітра. Я її обожнювала і за матові, і за сяючі. Сяючі тут просто, подивіться. Я вам нагадую, це палітри, яким дуже багато рочків буде. Подивіться. До речі, зараз розумію, що це схоже на Вікусю Бекхем, тільки холодніше. Подивіться. От як цього позбутись? Я не знаю. Дівчатки, що робити? Як розхламити тіні? Мені їх треба розхламити. Як я можу це розхламити? Скажіть мені. Ось цей теж дуже красивий, хоча він на перший погляд такий звичайний, ви коли його подивіться. Фантастика. І вона об'єктивно така досить холодна, на мені вона прям холоднувата. Ой, не знаю, дівчатки.
Я, мабуть, ось цю все ж таки залишу. На цю в мене точно рука не підніметься. Це взагалі один час була моя сама улюблена палітра. І я, мабуть, не зможу їй сказати бай-бай, тому вона залишається. А цю спробую кудись втюхати. А може і дві їх втюхаю. Давайте поки що ось цю я відкладу на розхламлення. А цю поки що залишу. Але це не точно, я не знаю. Я розумію мозком, що я все це не встигаю використовувати, і що воно мені не треба. Але я як отой Плюшкін, вибачте. Я не знаю, як цього позбутися. Я не знаю так само за ці дві палітри. Я дуже давно ними не користувалась, але вони такі казкові. Ось цією, попри всю її яскравість, я збирала наречених, тому що тут сяючі, це просто от космос. Вона називається космос, і вона є космос. Я цю палітру вперше спробувала в Мюнхені, в Сефорі. Я пам'ятаю, я її посвочила, і я про неї думала ще дуже-дуже довго. Купила я її вже тут, в Штатах, але тоді я її не купила, тоді я пет, здається, купила замість неї. Як результат, майже всю пет продала, а цю не можу позбутись, уявіть, да? Це фантастично красива палітра, і її я точно не можу позбутись і не хочу. Тут сяючі унікальні, вони дуже-дуже красиві. І всі темні матові тут мені по якості теж окей. Просто з її тінями треба вміти працювати, з ними треба працювати точково і потихенечку нашаровувати, додавати. Якщо бахнути одразу багато і, так знаєте, з розмаху, воно може заліпнути. Але якщо от потрошки набирати, впрацьовувати, переносити, набирати, впрацьовувати, переносити, набивати колір і потім його тушувати, вони працюють. І працюють ідеально, навіть оці темні. Тому ця палітра точно залишається. І, до речі, оце, бачите, каку оцю? Знаєте, хто це мені зробив? Це мені зробив Форд. З тих пір я більше не зберігаю ці продукти ось так. Тому що ось, навіть видно, ось так він лежав. І ось так він відбився. Тепер весь Форд в мене стоїть окремо. Ці пильники, вони залишають на іншій косметиці ось таку нехорошу історію. Тому майте на увазі і не зберігайте так. Палітра в ідеальному стані, але оце от залишилось. І та сама історія з ось цією палітрою. Це, мабуть, найкрасивіша зелена палітра, яку я бачила в своєму житті. Вона дуже-дуже насивальна. Здається, що вона дуже яскрава, але по факту ось цей відтінок прибрати яскравий і все. І вона взагалі не яскрава. Ну, звісно, що ось ці дві сіяшки ще такі досить інтенсивні, але все інше ось це взагалі. Подивіться, ну розкішно. Але мій самий улюблений це ось цей в цій палітрі. Сяє на всі гроші. Ну, звісно, що зірка тут ось цей вважається, але я якось до нього більш рівно дихаю, бо я не дуже люблю на темній базі продукти, хоча це такий красивий доохрончик. Ну, її я, звісно, теж не можу позбутись. Ну, як цього можна позбутись? Ну, це шедевр. І от вони в мене лежать, реально лежать. Я знаєте що? Я зніму зелений макіяж. Мене хтось з дівчат питав в Телеграмі про зелений макіяж, і я знаю, що я його зніму. От візьму ці дві палітри і зніму обов'язково. Будемо запускати всі ці палітри, мабуть, в ход, буду знімати якісь туторіали вам, щоб вони просто не лежали. Ну, тому що це справді скарби, а я ними не користуюся, що постійно щось на затесті. І, мабуть, буду бити по гальмам і переставати купувати ціні, тому що я реально постійно щось купую, тестую, а оці всі скарби лежать, і мені за них так обідно. Ну, я хвора людина, пожалійте. Цікаво, хтось є тут, дівчат? Напишіть, скажіть, що я не одна така, що у вас теж якась, особлива любов до палітр. Тому що так, як я люблю тіні, я не люблю жоден косметичний продукт. Я дуже люблю бронзери, я дуже люблю рум'яни. Це все, прекрасно, я обожнюю ці продукти. Але так, як я люблю тіні, от з ними мені завжди найскладніше прощатись. Тому оце вже успіх, що я худу туди скинула. Я, може, ще зараз сила волі спрацює і другу худу туди закину, але поки що так. Переходимо до наступного контейнеру. Тут в мене куча пультів.
Це від світла, на яке я знімаю. Це 2 пульта на гірлянду, яка позаду мене завжди висить на неї. І це взагалі пульт від бігової доріжки. Не питайте, що він тут робить. Значить, наші палітри. Що з ними робити, я чесно теж не знаю. Тому що стосовно однієї з них, а конкретно ось цієї, бачите, я навіть ще не прибрала захисний пластик. І я зберігла коробку. Я не знаю, що з нею робити, тому що якість відмінна. Я дуже-дуже хвалила цю палітру. Для такої складної гами, вони її зробили дійсно на 10 з 10 палітру. Єдине, що тут один затирається, як і в іншій. Це, походу, в них формула така, яка в кожній палітрі затирається. І в тому самому місці розташований. Але я не знаю, чи буду я нею користуватись. Це офігезна запечена формула. І я розумію, що треба щось скинути. А я не знаю, як його скинути. От я знову ж таки берегла до останнього, думала, скину. Зніму розхламлення, скину. А от зараз відкрила, як я можу це скинути? Як це можна скинути? Коротше, це відео просто можна переіменувати. Тоня ниє 30 хвилин, чи скільки там буде, дивитися онлайн без реєстрації. Поки що відкладу. Подивимось. Не знаю. Цю я точно не розхламлю. Це найбільш компліментарна моя палітра. Кожен раз, коли я нею нафарбована, я отримую компліментів. Дуже багато в житті і дуже багато на каналі завжди. Чую, наскільки це мені пасує, наскільки це красиво. Тому її треба почистити, але вона залишається 100%, це без варіантів. Така сама історія з цією палітрою. Я її думала скинути, але я не можу її скинути, коробку точно буду зараз викидати. Ця палітра точно залишається. Я не можу пояснити цю любов так само, як я не можу пояснити любов Валентина. Тут дуже класна формула, але об'єктивно, для мене цінності якоїсь супер-мега ця палітра не становить з моєю кількістю і варіативністю косметики. Проте я її просто люблю. Ось цей фантастичний відтінок. Я його в житті, якщо мені треба макіяж за 5 хвилин, наношу ці тіні Маріо для стійкості, кремові, наношу цей зверху і біжу. На кожен день його ганяю постійно. Ось цим люблю висвітлювати. Ці такі майже ними не користуюсь, але цей синій дуже красивий. Я знаю, що якщо я захочу зробити синій макіяж, скоріш за все я візьму його. І я, до речі, здається, в якомусь макіяжі на каналі вже його показувала. І цим стрілочку якусь намалювати, якщо там, наприклад, не брати олівець, десь в подорож взяти, і я її, до речі, брала. Як з Валентіно, я не можу пояснити, але вона залишається. Далі мініки Наташі. І по-хорошому, треба щось ще скинути. Я в попередній частині скинула одну сіру палітру, і треба би ще скинути, але в мене теж не піднімається рука. Ось ця палітра була ексклюзивом для Іпсі, і тут, бачите, така хороша ямка. Я один час прям не могла від неї відірватися. Я обожнювала цю палітру. І я теж її, до речі, в подорож брала. Це ще в минулому році. Чисто через ось ці 2, та навіть через 3. Я не можу її позбутись. Це банальщина, це база, я згодна. Я не можу. Це дуже красиво. Ось цей відтінок неймовірно виглядає в куточку. І коли вона в мене з'явилася, я всім дівчатам наносила в куточок. Все, залишається вона теж. Цю палітру я теж сьогодні, коли думала про розхламлення, думала, може кинути її на розхламлення. Але я не можу її кинути на розхламлення, тому що це чоловік дарував мені на минуле 14 лютого. Я робила замовлення там на сайті Наташі, цю палітру, ще щось я там замовляла. І як я можу це викинути? Не можу. І вона теж така, вона прям симпатична, мені вона подобається. Єдине, це оцей відтінок тут такий дуже поганої якості. І ось цей, якщо на нього не брати оці сподівання, що це якийсь супер-мега дуохром, а просто розглядати його як красивий відтінок, він класний. Тому що всі претензії до цього відтінка були, бо він на промо виглядає не так. Але мені він в житті дуже подобається. Ось він дуже красивий відтінок. І цей такий дуже вдалий, складний відтінок. Ви мало де зустрінете такий відтінок. Тому ні, я не можу її теж позбутися. Що я взагалі скажу, що це розхламлення. Поки що це все, що ми з вами розхламили, і туші повикидали. Вона залишається. Треба теж почистити. Ця палітра теж 100% залишається. Вона дуже зручна брати з собою в робочий кейс, якщо кудись на виїзд їхати.
Я дуже люблю Наташину якість тіней, і тут такі, ну, прям дуже хороші відтінки, дуже ходові. Ну і це взагалі шедевр. Це найкраща палітра маленька від Наташі. Я постійно про це кажу. Ну, ви краще просто не знайдете. Тут один з найкрасивіших спарклів, що в мене є. І тут дуже вдалі усі інші відтінки. Дивіться на цей спаркл. Ну, до речі, схожий на Анастасію. Тут я вам показувала в цій зеленій палітрі. Вони схожі. Але вони різні. Навіть це золото таке, в міру золота, воно тут виглядає розішим, ніж ось так. Це залишається. І залишилися великі палітри Наташі. Тут, до речі, ще є пілочки. Коли знімаю, інколи там якийсь ніготь може трошечки підламатися, в мене пілочки завжди лежать поруч. Ну, ось в мене залишилась паліточка мрії, тепленька і нюдова. Ось це одна з моїх найулюбленіших великих палітр. І я вже казала і повторюся, якби я робила палітру моєї мрії, вона приблизно теж так би виглядала. Тут дуже багато таких славових відтінків, ви знаєте, я таки люблю. Тут тепленькі красиві відтінки, тут просто красиві ось такі є повсякденні бронзові відтінки. І тому вона 100% залишається. Цю палітру я дуже сильно люблю. Я не знаю, що має статися, щоб я її позбулась. Ця палітра, це прям тепла-тепла. Це така, що не всім сподобається, але я її дуже сильно люблю. Я її обожнюю. Ось цей дуахром, це взагалі, я не знаю. Просто подивіться. Це так красиво. Ось так ще можна спіймати. Бачите, як він грає? Дуже-дуже красивий цей дуахромчик, дуже красива сама по собі палітра. Не знаю. Знову ж таки, зараз поки брала їх в руки, думаю, скину цю. А зараз відкрила, я не хочу її скидати. Як це можна скинути? Подивіться. Це дуже красиво. Тому я й казала, коли залишала палітру Hourglass або Chantecaille, що я не можу пояснити, навіщо я ці палітри залишаю, тому що, ви бачите, таких відтінків в мене мільйон. Але ні, я продовжую їх збирати. Це класика. Це я майже не використовую на собі, тому що для мене вона холодненька, об'єктивно холодненька. Для мене тут ось цей і ось цей відтінок. Красиво, все інше прям таке дає втому і занадто таке приглушене на мені, занадто сіреньке. Хоча на собі ще можу ці два спаркли використати. Дуже-дуже теж красиві спаркли. Подивіться, які красиві. Особливо ось цей на мені красиво виглядає. Я її більше використовувала на дівчатах, на собі я її майже 2-3 рази, мабуть, використовувала і все. Тому вона точно залишається, бо вона в мене для роботи. Але на своє виправдання скажу, що ми з вами позбуваємось точно ось цієї палітри Pet. Я залишила ось ці дві, це 10 і 11, і в мене залишилася ще одна, яка лімітка, в минулому відео я вам показувала. Лімітку я теж буду позбуватися, і ось цю я теж буду скидати. Точніше, я її скинула, вона в мене висить вже десь, я не знаю, місяці 4, її ніхто не купує, але я точно буду все можливе робити, щоб її позбутися. Ця палітра, теж я робила на неї відгук, давала косметиці другий шанс. Якщо хочете, підіть подивіться. І ось ця єдина палітра, яку я хочу залишити від Pet, у мене до неї дуже теплі відчуття, тому що ця палітра дійсно була зі мною в роботі. Тут, подивіться, що залишилось від цього золота. Дуже красиве золото. Я ним збирала наречених. Нареченим вона дуже подобається, завжди подивіться. Це дуже вишукано. Також тут ось цей мені подобається і ось цей. Це оці її спеціальні відтінки. Вони тут розкішні. І це от прям реально насибельно. Це саме насибельна, на мій погляд, палітра з усіх її палітр для життя, тому що тут дійсно можна робити тільки цією палітрою щось більш-менш повсякденне. І її я залишу. Ось цю палітру єдину я залишу від Pet. Ні, я все ж таки себе пересилила і цю таку винну від Dior я скину. Я розумію, що, в принципі, мені моєї улюбленої YSL більше, ніж достатньо для цих моїх улюблених макіяжів. Плюс в мене є у Наташі. І ця палітра теж іде на розхламлення. І так само, мабуть, я буду робити з цими двома палітрами.
Цю палітру один час я дуже сильно любила. Я нею постійно користувалася. Я досі її вважаю дуже-дуже класною, якісною базовою палітрою. Якщо ви любите таке, придивіться. Тут досить нейтральні відтінки, в них нема надмірного тепла. І я впевнена, що вона дуже великій кількості людей сподобається. Але я цю палітру не брала в руки роки 3, мабуть, якщо не 4. Тому вона йде на розхламлення. І так само на розхламлення йде оця. Неймовірно красива. Тут ось ці 2 спаркли, просто подивіться, особливо ось цей рожево-золотий. Це фантастика. Це дуже красиво, але та сама історія, що і з попередньою. І я цією палітрою не користувалась 3, можливо, навіть 4 роки. Тому теж вона йде від мене. І залишився тут в мене Форд. Я показувала вам 4 палітри, які я нещодавно докупила. А тут все таке стареньке. Тут, звичайно, Smoky Quartz, яка ніколи нікуди від мене не піде. Це моя на сьогоднішній день, мабуть, улюблена його палітра. Я люблю її такою ніжною любов'ю. Вона така базова, вона така класна, що вона точно залишається. І саме через неї я купила 2 палітри вже після їх ребрендінгу, тому що формула схожа в тих палітрах на оцю. Настільки я її люблю. Тут в мене запечена його, дуже красива теж Body Hit. Така от прям вона теж дуже насибельна, дуже така повсякденна. Оці 2 такі не на кожен день, але їх теж можна обіграти спокійно на кожен день. Люблю цю палітру теж. Ну і тут, по-моєму, все запеченка його. Тут Suspicion, Honeymoon і Golden Hour. Golden Hour – це дуже недооцінена його палітра. Я досі не розумію, чому за цю палітру ніхто ніколи не говорив. Да, вона така тепленька, але вона дуже комплементарна на будь-який кольор очей. І Honeymoon – це взагалі просто класика. До речі, от не дарма я Dior скинула, в мене ще Honeymoon, як я могла за неї забути. Це взагалі от до Smoky Quartz була найулюбленіша моя палітра Форда. Це дуже красиво, це в житті виглядає набагато дорожче, ніж на відео. Ну і, звісно, Suspicion. І те саме, бачите, да, гаму? Ну, чим вам не Hourglass і не все інше, але ну не можу я позбутися. Ну, хвора жінка. Це дуже красиво. Я зараз скажу крамольну думку, але, можливо, єдина палітра Форда, якої я позбудусь, це та, яку дуже сильно люблять усі. І про яку я теж дуже сильно хотіла. І я купила, як тільки побачила, що вони зробили ребрендінг, але вони настільки зекономили на формулі, коли почали спрощувати його запеченку і робити її в більш дешевій формулі, що взагалі не маю бажання нею користуватися. Ну, ви поняли, да? Це Хейзі. Я не знаю, от чомусь в мене не задається, наскільки сильно я її хотіла, настільки зараз я дуже розочарована. Я ще нею покористуюся. Ось так вона дуже красива, але чомусь на очах вона для мене не виглядає як Tom Ford. На очах вона для мене виглядає дешевше за його ось в оригінальній, скажімо так, формулі палітри. Оце, можливо, єдина палітра, яку я позбудусь трохи пізніше. Ну і в мене тут залишилась зборна солянка, тут і спарклові текстури, і просто матові. Ось ця матова дуже класна, така на кожен день палітра. Якщо ви взагалі не дружите з тінями, це воно. Хоча вони там зараз перевипустили цю палітру, зробили її рудою. Подивіться, яка вона була. Подивіться, що вони випустили зараз. Я можу дуже довго сваритися на те, що робиться з брендом. Але ви тоді точно закриєте це відео. Я як бабка та в кожному відео нию, що раніше було краще, ну це правда. Ось ця палітра – це одна з найкласніших палітр саме на кожен день. Подивіться. Ось ці 2 відтінки на кожен день в складочку, ну взагалі ідеально. Спаркл фантастичної краси. Ну і темний тут такий собі по якості, але ним класно от стрілочку якусь прекрасно ним малювати. Нею виходять дуже дорогі повсякденні макіяжі, які от прям кричать, що це люкс. Я її дуже сильно люблю, я думаю, що по ній видно, я там один час. Тут прям така вже дирочка. Ну тут ідеальний колір шкіри, подивіться. Це ефект твоя шкіра тільки краще. Шкіра з лоском. Дуже люблю цей відтінок. Я один час, повторюсь, прям помішана на ньому трошки була. Ну і це дуже красива палітра, але вона дуже холодна.
Вона в мене практично недоторканна, тому що на собі я її не використовую. Я її використовую тільки на дівчатах. Для мене це прям холодна палітра. Хоча, звісно, це дуже красиво. Цей дуохром, подивіться, фантастичний. Бусковий дуже красивий, ось цей дуже красивий, теж коричневий, такий дорогий колір. Але воно все на мені йде в дуже сильний сінець. Я залишу вам тут посилання, в мене було відео, де я показувала макіяжі. Там не всі палітри, які в мене є зараз в тому відео, але та палітра там є. Можете подивитися, якщо ми з вами по типажу схожі, зрозумієте, чи буде це так виглядати на вас. І ця палітра, до речі, часто кажуть, що вона є дюпом на перший рояль від Pet. Тому, якщо сильно хочеться, можете ще придивитись до першого рояля Pet, там дуже схожі відтінки, практично ідентичні. І оцей складний спаркл там теж є. Ну і в мене тут, це взагалі, я не знаю, це я закохалася, дівчата, ось цей спаркл. Я купила тільки через нього, щоб ви розуміли рівень того, яка я падка жінка. Ну, подивіться. Він мені дуже сильно схожий на Sparkle YSL, який я вам показувала. По величині блискітки, по переливу, по тому ефекту, який створюється. І це так само, як і Sparkle YSL, одні з найкрасивіших спарклів. Я дуже люблю цю палітру. Оцей виглядає набагато гірше ось так, ніж коли ви от його переносите. Коли ви його переносите, бачите, одразу красиво, на очах красиво виглядає. Ну і ці такі звичайнісінькі, да, матові. Темний так собі тут. Світлий за світлий, тому я і кажу, що я купила цю палітру, грубо кажучи, виключно через цей спаркл. Але це любов, треба пильник тільки попрати. Оці білі пильники, вони дуже швидко пачкаються. Їх хоч пери, хоч не пери. Ці більш практичні, звісно. Це взагалі моя любов. Це палітра, без якої в мене дуже рідко обходились клієнтські макіяжі, коли дівчата мені казали, що хочуть сяйво. Вона в мене з'явилась пізніше, ніж Pet. Тому в Pet там така прям дирка в тому спарклі, але тут спаркли, це просто... Вони... Подивіться. Я не знаю, як це може не подобатись. І сатінчики мені тут теж подобаються. Вони такі трохи сіруваті на мій смак, особисто на мені, але хороші, красиві сатіни. Теж ними легко, приємно працювати і красиво виглядають. Ну і останній форт на сьогодні – це ось така палітра. Нещодавно бачила в чаті у Юлії Муаджелай. Дівчата приносили і сміялися, що ой, кому потрібен цей зелений. Але насправді він дуже носибельний, цей зелений. І дуже мені подобається, як це виглядає. В мене теж був макіяж, 2 макіяжі навіть, здається, цією палітрою на сторінці. Можете сходити, відкрити прям папка в мене є з фардом, і там все є. І от ця палітра теж є. Дуже красиво виглядає в житті. Цей зелений можна навіть ось так, бачите, ще більше розтягнути, і він ще менш зелений, але сяє дуже красиво. Ну і оці 2 – це взагалі. Та і оцей, вони просто оці 3 – це на кожен день. Дуже красиво виглядає. Це не зовсім спаркл, і це не сатін. Це така, от знаєте, сяйво, щось посередині між спарклом і сатіном. Звісно, це теж залишається. Фарда, оце може хейзі. Все інше точно залишається. І також у нас тут залишились консилери. Давайте глянемо консилери. Дивіться, що ми ще з вами пропустили. У мене ж був невеличкий огляд на Марка, коли він тільки вийшов. І ці тіні вкрали моє серце. Я буду ще брати його однушки. Мені абсолютно не подобається упаковка, але формула тут унікальна. Я це казала у огляді, і я це можу ще мільйон разів повторити. У нас тут залишились ще ось такі тіні від MAC. Вони їх позиціонують і як тіні, і як базу. Теж дуже крутий продукт, дуже-дуже стійкий. Єдине, що на дуже вікових очах може зморшечки підкреслювати. І такий, знаєте, трохи він не сушить, але очі будуть виглядати, шкіра на очах буде виглядати трохи підсушеною. Дуже люблю, і вони теж, звісно, залишаються. Ну і давайте тепер нарешті консилери. Да? Значить, в мене тут 2 консилери від NARS. Тут така сама, бачите, замизгана кришка, але її як не протираю, вона дуже складно протирається, її треба чистити так само, як і цю палітру Наташі. Це я вже потім після розхламлення почищу. Я люблю цей консилер, це ультра-ультра щільний консилер саме для перекриття недоліків. Він дуже стійкий, він дуже криючий, він завжди є в мене в кейсі. Так само, як і ось цей, але цей вже набагато рідкіший. Бачите, навіть по сводчам. Він підсвічуючий, він зволожуючий, і він дуже красиво в зоні під очима. Він теж, як і той, завжди в мене є.
Ще два ультрастійких консилера, якими я люблю саме перекривати недоліки, це ось цей від Фарда і ось цей від Dior. Значить, від Фарда це найстійкіший взагалі з усіх консилерів, що ви можете уявити. Ну, принаймні з того, що я пробувала, дивіться, який він криючий, це по-перше. А по-друге, якщо мені треба зробити кремову корекцію, але я перекриваю недоліки, я беру тільки цей консилер. Йому все одно, що ви по ньому робите, коли він схопився. У нього стійкість просто вау. Хоча вони його зазначають як підсвічуючий, да? Але я не бачу тут підсвічення, я не бачу тут того, що можна наносити в зону під очі. Я його під очі не наношу. Я його наношу саме коли мені треба щось дуже-дуже стійко перекрити, йому я це довіряю. Ну і ось такий від Dior, теж це я вже повторювала не раз, це дуже щільний консилер. У мене, до речі, було класне відео, ми з вами ось цю мою тату перекривали консилерами, які в мене були. Залишу вам теж посилання, сходіть, подивіться, там реально цікаво, тому що там результат, якого я сама не очікувала. І оцей консилер, він теж такий досить щільний, досить криючий, і він добре тримається. Звісно, це не порівняється з ось цим від Форда і з ось цим від Nars, але він в їх компашки теж, і я теж його в зону під очі ні в якому випадку не рекомендувала б. Те, що залишилося, худо-бідно, щось можна, щось не можна. Ось цей теж самофіксуючийся, дуже щільний, дуже криючий, і я розумію, що він не підійде величезній кількості людей, але на мені він в зоні під очима лежить красиво. У мене там ще нема зморшок, і він в мене там лежить ідеально. І він ще й з таким софт-фокусом, мені це подобається в зоні під очима, тому що в мене є ці заломи, він мені їх розрівнює. Обожнюю це взагалі на сьогоднішній день, коли я збираюсь в житті, рука тягнеться лише до нього. Ось цей консилер дуже круто в зоні під очима на віковій шкірі. Мені подобається. Я коли з бабусею з моєю працювала з ним. Теж моя не перша баночка. Красиво він там лежить, нічого не підкреслює, тонесенький, такий от як має бути консилер. В його ж компашку я б віднесла ось цей консилер від Mario, я його вже закінчила. Це вже залишки, це я вже збираю по стінкам, і я його не викидаю, збираю це по стінкам суто через те, що я буду знімати великий огляд Mario. У мене лежить запаска такого консилеру, але бачите, скільки в мене відкритих консилерів, я хочу щось закінчити і відкрити запаску. Цей консилер, повторюсь, вже повторила і буду повторювати ще. І теж він такий, він тонесенько, дуже красиво, зволожуючи, підсвічуючи лежить. В зоні під очима я його дуже люблю. При цьому він добре криє. Він криє краще, ніж ось цей від Armani. Оці два прям в вікову шкіру, я вважаю, впораються там дуже красиво. Ось такий консилер від Наташі. У мене їх було два раніше, зараз залишився один. Інший я закінчила. Теж криючий, хороший консилер, подобається мені, але може трошечки суховатим бути. З Mario не порівняти, звісно, його із Armani. Ось цей зараз викину, він вже точно стухший. Це дуже класний, навіть от в якості бази під макіяж, він дуже-дуже криючий. Дивіться, це саме матова версія, в них ще є зволожуюча. Мені подобається і матова, і зволожуюча. Хороші, криючі, стійкі консилери. Звісно, зволожуючий не такий стійкий, як цей. Цей бачите, да, все. І це ж Ельф, це ультрадешевий бренд. Але консилери ці у вогонь. Це, мабуть, єдині бюджетні консилери, за які я можу сказати, що це вау. Але треба викидати, бо він вже давно все. Далі в мене ось такий консилер від Кевіна. Він, мабуть, вже теж в мене... ось, бачите, по стінкам збираю. Там десь на донышки залишились. Зніму огляд на Кевіна і теж викину. Цей такий теж середній по перекриттю, але з усіх, що я вам тут показала, мені він, мабуть, подобається найменше. Він такий просто хороший. Якогось вау-ефекту він в мене не викликає. Хороший робочий консилер. Якщо хочеться урізноманітнити макіяж, купити щось таке, що ще не купували, в принципі, непоганий. Але, повторюсь, вау не викликає. І це теж треба вже нарешті викинути. Залишки на стінці зібрала. Це персиковий коректор від Pixi. І в мене тут ще, до речі, ось така штука затісалась від Rare. Вони це позиціонують як базу, сяючу під макіяж. Але я наносила її ж тональний крем, не оцей свіжий, який вона випустила, а попередній на цю базу. І це було жахливо. Не знаю, для кого ця база.
Я оце згадала, що я його сюди перекинула, бо хотіла спробувати ним підсвічувати зону під очима, щоб витягувати, розрівнювати. Але так я жодного разу туди його і не нанесла. Куди його покласти так, щоб не забути нанести, нарешті спробувати, я навіть не знаю. Поки що залишу, але, ви розумієте, не факт, що я ним скористаюсь так, як я думала скористатись. Постараюсь не забути і теж вам потім скажу, чи буде він там окей, тому що як база, ця база мені не сподобалась навіть з її власним тональним кремом. Так, і тут в нас залишилось ось. Тут в мене однушка Бобі. Треба якось однушки всі разом покласти. Дуже красиво. Це шедевр, ви точно за неї чули, то це той самий Moonstone. Вона така прям суховата. Спочатку треба робити макіяж очей, потім її наносити, що вона може сипатись прям дуже сильно. Але за рахунок того, що вона суха, вона не катається. І тут в мене ще ось така базова палітра Маріо. Теж дуже люблю. Ви знаєте, я фанат матових Маріо, хоча вони сухі-сухі, але це ті сухі тіні, які дійсно якісні. Дійсно дуже добре пігментовані, добре працюють, добре переносяться. Дивіться, навіть сводч чорного, подивіться, жодної плішивості. Дуже якісні тіні. Я їх дуже-дуже сильно люблю, вони, звісно, теж залишаються. Зараз якось Маріо треба буде згрупувати. І, в принципі, ось ми позбулись з вами цього, і зараз перейдемо на продукти для обличчя. Що, фінішна пряма, продукти для обличчя. Точно одразу відкладаю цю палітру, я вам показувала її в невеличкому огляді на Makeup Forever. Я її обов'язково залишаю, мені вона дуже подобається. Плюс я в першу чергу все ж таки її брала для того, щоб працювати з більш темними відтінками шкіри. Я не буду купувати мільйон різних консилерів, відтінків, якщо я можу замішати, додати, затемнити або підтон поміняти. Тому вона 100% залишається. Це така, знаєте, робоча конячка візажиста, і її тут не може не бути. Далі, мабуть, одразу теж перекину, і причому в шухляду з тінями цю палітру від MAC. Це єдина яскрава палітра, настільки яскрава, яка в мене залишилася. Вона пережила зі мною переїзд з Європи. Тут дуже класна формула тіней, мені прям подобається тут тіні. І просто на випадки, якщо мені треба буде щось яскраве, в мене є ця палітра, я не планую купувати прям такі більш яскраві палітри. Дивіться, як вона стирається погано. Тому я її залишаю суто для того, якщо захочеться щось таке прям цікаве створити. Далі я хочу одразу заховати, покласти на місце цю пудру, тому що вона не влізає в мене жоден контейнер. Точніше, вона отак влізає, але вона тоді не влізає в шухляду, вона дуже велика. І це моя улюблена пудра. Ось це і ось це. Це дві пудри, якими я зараз користуюсь в житті, якщо мені треба кудись піти. До них була ось ця пудра. І вона тримає набагато краще, ніж ці дві, тому що тут тальк, тут міка в цих двох. Але, по-перше, її зараз зняли з виробництва, проте я затарилась, в мене є запаска. Проте вона не дає настільки сильного блюру і красивого ефекту, як ці дві. Ці дві – це зараз моя найбільша любов. І ця пудра, звісно, залишається, тому що вона нікуди не влізає, я її одразу закидаю в шухляду. Боже, я досі не можу відтерти, дивіться. Намазала, на що я ці свочі зробила. Я сподіваюся, ви мені вибачите брудні руки в кадрі. Так, давайте, я навіть не знаю, з чого почнемо. Давайте почнемо, мабуть, з цієї палітри від Mestman. Я так само дуже довго думала, треба вона мені, не треба. Але, дівчата, я зняла вам відео, мені здається, я 2 рази чи 3 нею не фарбувалася, і все. І в мене просто до неї не йде рука. Ця палітра – це просто хороша палітра. Вона хороша, я не можу сказати нічого поганого. Мені досі подобається цей продукт. Але в мене таких просто хороших продуктів, ви бачите. І ви бачили, скільки я в минулому відео ще скинула. Тому я хочу звільняти простір для більш цікавих продуктів. Для продуктів, якими або я дійсно користуюсь в житті, як пудра, які я вам щойно показала, або які там мені цікаво оглянути. І щоб в мене було це місце, куди складати ці продукти, мені чогось треба позбуватись. Тому вона хороша, мені вона подобається, але я її позбуваюсь просто тому, що в житті в мене до неї взагалі не тягнеться рука. Вона мені просто не потрібна. Зараз в мене теж полетять тапки, але, як бачите, щось таке. 3 продукти я від Mestman пробувала, і всі 3, окей, не викликали в мене захвату. Далі. У мене тут ось така палітра від Наташі, я думаю, що її час теж прийшов.
Я не пам'ятаю, коли останній раз нею користувалася. Треба кудись її або передарувати, або скинути. Тут красивий, мені подобається рум'янець. І тут цікавий досить хайлайтер. Але я нею не користуюсь. І вона просто лежить. Тому прийшов їй час на розхламлення теж. Далі рум'яна від Патріка. І я тут обожнюю ось цей кремовий продукт. Мені дуже подобається цей відтінок, неймовірний. І я думаю, що по ньому видно. Я хочу доюзати ось цей кремовий продукт. І потім я просто, мабуть, викину, тому що куди ти вже залишиш цей сухий один. Тому що сухий мені не подобається. Ним я, як бачите, майже не користувалась навіть цим сухим. Вони залишаються суто через кремовий продукт. Далі в мене двійка ось таких рум'ян. І ось ці від Денеси я брала для таких Барбі-образів. І ви бачите, декілька разів я їх використала і все. І вони лежать. Красивий колір саме для Барбі-макіяжів. Коли хочеться от щось такого. Але навіть взимку, коли я такий рум'янець, в принципі, на собі приймаю, люблю, ви бачите, майже не користувалась. І я думаю, що це теж знак того, що їм треба на розхламлення. У нас там з вами лежать рум'яна Dior, рум'яна Chanel, так що нам буде чим замінити. Будемо скоро з вами все це пробувати. Далі ось такі рум'яна від MAC. Тепленькі, красивенькі. Звичайна пудрова, абсолютно звичайна пудрова формула. Дуже дешева упаковка. Вони в мене просто новенькі. Поки що я з ними не награлась, знаєте. Мабуть, вони залишаться, просто тому що я з ними не награлась. Але, можливо, найближчим часом я їх теж позбудусь. Поки що нехай лежать. І, мабуть, поки що я цей контейнер відставлю. Ми його потім дозаповнимо. А зараз з вами давайте розберемо ось цей найбільший. І далі вже будемо якось планувати, що куди, в який контейнер, що розставляти. Значить, тут в мене один зберігається в пильнику, інший без. Тому що, по-перше, я один пильник загубила, по-друге, я зрозуміла, що мені так зручніше, я тепер знаю, що це в мене бронзер, а це в мене рум'яна. Дуже зручно і тому так вони і зберігаються. Звісно, що цей бронзер я купувала не так давно, я його повторювала, тому що попередньо розбився, а я без нього жити не можу. І він, звісно, залишається, це взагалі без варіантів. Це один з найуніверсальніших бронзерів, і без нього тут не могло бути. І так само ці рум'яна. Я дуже-дуже люблю ці рум'яна, вони фантастичні. Вони, звісно, теж залишаються, це теж не обговорюється. Це, знаєте, такий раритет, якого вже не будуть, на жаль, випускати, тому що рум'яна, наприклад, це запеченка. Я так розумію, що вони більше не планують запечені рум'яна випускати на постійній основі, можливо, в якихось лімітках, тому це точно навіть не обговорюється. Далі в мене ось такі рум'яна від Кевіна. І це класний, в принципі, продукт. Я, якщо його наношу, то наношу ось так, все разом замішую. Тут такий симпатичний колір виходить. От він, як і Вестман, от просто хороший. Вестман, мабуть, трохи краще. Трохи краще по фінішу, трошки більш сучасний. Тому що Вестман, мабуть, свіжіший. Ці такі досить старенькі, вони 19-го, здається, року випуску. Я, мабуть, їх скину, але скину після того, як зніму відео про Кевіна. Тому що ними я, теж в житті взагалі не користуюсь. А тримати просто заради каналу я краще щось новеньке огляну, що вам буде цікавіше. Ой, далі мій страждальний бронзер. Щось він такий брудний в мене. Страждальний бронзер від Gucci, яким я не користувалася, мабуть, десь рік. Він в мене виглядає ось так. Він в мене впав, розбився. І якби я його тепер позбутися не можу, бо це дуже некрасиво, так, комусь віддавати або продавати. Але сам продукт я не люблю. І я не знаю, чи це пов'язано з відтінком, чи не пов'язано. В мене це трійка. Ось так він виглядає. На свочі, в принципі, досить навіть симпатично, але мені не подобається, як він працює. Для такого дорогого бронзеру він досить проблематичний. Дівчата, в яких одиниця, кажуть, що в них всього цього нема, але от у мене він може і заліпати, і погано тушуватися, і, я реально б його скинула б, якби він так не виглядав. Треба просто змушувати себе хоч користуватися ним. Просто коли в тебе є отакі текстури, з якими взагалі не треба думати, то отакі ти не хочеш. І ось він в мене і лежить. Треба покласти його ближче і просто ним користуватися.
бо позбутися я його не можу. Далі в мене ось такий хайлайтер, але він такий, знаєте, щось між хайлайтером і бронзером. Я вважаю, це більше щось до бронзуючої пудри, на мій смак. Ось так це виглядає. І я теж думала, чи позбудусь я, чи не позбудусь, тому що тут сяйво, бачите, да? Але от сьогодні на прев'юшки, на початку відео, ви мене бачили саме з цим продуктом. Я вирішила сьогодні ним нафарбуватися, перед тим, як сіла знімати, ще раз подивитися. І якщо до цього я сумнівалась, думала, що я його скину, зараз я вирішила, що я його не скину, я його залишу. Я викидаю коробку все ж таки, він залишається зі мною. Поки що, принаймні, точно. А там життя покаже. Далі в мене ось такі рум'яна від Hermès. І теж я їх зберігала в коробці, тому що я не знала, скину я їх чи ні. І зараз я розумію, що я їх не скину, тому я викидаю коробку. Я все ж таки не вважаю цю формулу настільки унікальною, чи колір, що от прям, вау. Знову ж таки, як Westman. Це просто добре. Таких добре в мене багато. Але я вирішила ці рум'яна залишити з однієї єдиної причини. В них дуже-дуже красивий такий ненав'язливий нюд, якого практично не видно на шкірі. Він дає такий легкий відтінок і лоск. І от саме через це я його залишу, тому що є така категорія клієнтів, які приходять, і будь-які рум'яна для них це яскраво. Ой, це яскраво, ой, це занадто видно. От для таких людей, або якщо ви така людина, і ви не любите на собі рум'янець, а хочете щось таке освіжаюче додати, оце воно. Номер 37. Вони трошечки підблюрюють, вони дають, знаєте, такий от саме лоск, таку доглянуту шкіру. І при цьому практично не мають кольору. І для цих людей я ці рум'яна залишу. Далі моя любов, мій улюблений літній бронзер Armani. Дуже люблю цей продукт. Він такий прям жовтий, він прям теплий. Чому я й кажу, що улюблений літній, тому що на засмагле тіло це дуже красиво. В ньому є золоті такі блискітки, виглядає це все феноменально красиво. І він, звісно, що залишається, тому що це мій улюблений літній бронзер. Далі, ось така палітра від NARS. Тут в мене один хайлайтер і трійка рум'ян. Звісно, тут легендарний оргазм. І окрім нього, все інше з цієї ж серії. Я практично не користуюсь цим продуктом. Попри те, що він дуже красивий. Я з тих людей, хто розуміє цей рум'янець. Мені він дуже подобається. Але я не користуюсь. От просто не користуюсь. І я думаю, що теж прийшов його час. Я реально прийшла до того, що я хочу базовий мінімум, а не розкішний максимум. Не знаю, що зі мною відбувається. І така сама історія, до речі, от на Сефорі зараз. Я заходжу на Сефору, і я довго шукаю, що купити. От бувають моменти, коли я хочу щось купити, і мені все не то. Можливо, я трошки десь приситилась косметикою. Або, можливо, вже просто настільки складно здивувати, що воно все здається якимось, тому я, бачите, рік назад я не змогла позбутись, хоча я так само ними не користувалась вже. А зараз все. Цього позбуваюся. Походу, продукції більше позбудусь, ніж залишу, але це значить, що нам з вами буде місце пробувати щось нове. Тут у мене лісічка в лісічки, слоніку і дракону драконі. Звісно, це залишається. Я дуже люблю ці палітри. Єдине, що я дивилася їх анонс на цей рік. Якщо це правда, якщо вони випускають ці жахливі упаковки з губами, очами і всім іншим, я просто в байерів знайду, мабуть, коня з ось цього року запуску і куплю з рук просто потім у байерів. Я дуже сподіваюся, що це вкид, що вони скинули, подивитись на реакцію людей, зараз зібрали негативну, і це не випустять, що це виглядає жахливо. І давайте тепер перейдемо до стіків. У мене тут їх не так багато залишилось. У мене є ось такий стік від Makeup Forever. Мені він дуже-дуже подобається. Тут неймовірно красивий колір. Він такий тепленький. Цей продукт залишається. Упаковка така, знаєте, трохи дешевувата. Можливо, б хотілося трошки дорожче, щось таке більш важке, особливо ця кришка, така прям пластик-пластик. Але сам продукт дуже крутий і крутий настільки, що я точно залишаю. Далі ось такий стік від Too Faced. Дуже сильно мені дівчата хвалили. І, чесно кажучи, я в
тій моїй ері, де я цей бренд взагалі вже за бренд навіть не сприймаю. Для мене вони супер застарілі, і навіть якщо вони випускають щось хороше, мені просто навіть не цікаво пробувати. Проте я купила його за $11. Як я так купила? У вас буде інформація, точніше є інформація, хто на мене підписаний в Телеграм, подивіться, хто не підписаний, підписуйтесь. І через те, що він всього за $11 мені дістався, і я, звісно, його взяла. Але текстура тут дійсно крута. Мені прям дуже подобається. Мені вона найбільше нагадує ось цей неймовірний мій бронзер від Кевіна. Вони прям схожі по текстурі. Дуже бачите, і по сводчам, і по фінішу, і по роботі. Тут, вибачте мене, упаковка. Тут ти береш в руки і ти відчуваєш, що ти прям щось супер взяв. Тут, дешево. Такий прям пластичок, знаєте. Він типу під метал зроблений, але це прям дуже дешевий пластик. І я один раз уронила, і ви бачите, да? Тобто настільки все погано. Тому за $11 мені підходить, хай поки що лежить. І також в мене тут рум'яна від Кевіна. Рум'яна мені ці подобаються вже менше, ніж бронзер. Бронзер просто неймовірний. Рум'яна таке відчуття, що трошечки, можливо, в силу кольору, але ніби трошки з ними складніше працювати, ніж з бронзером. Хоча в цілому, бачите, да? Теж вони непогані. Але щось в мене є відчуття, що інколи трошечки вони такі, знаєте, як неоднорідно лягають. Проте такий досить унікальний кольор у мене. І ще й в кремовій текстурі, як бачите, у мене кремових рум'ян майже нема, тому я залишу. Далі моя любов, яку я не знаю, що має статися, щоб я скинула. Це єдиний хайлайтер, яким я зараз користуюсь. Я не користуюсь хайлайтерами на кожен день, але це не хайлайтер, це витвір мистецтва. Подивіться. І все, я навіть коментувати не буду. Якщо ви мене дивитесь, ви знаєте, що я obsessed. Я дуже люблю цей продукт. Далі в мене є ось така двостороння штучка від NYX. Я в нею взагалі не користуюсь. Я вам показала у відео якось про те, як контуруватись правильно, що треба знати. І більше я його в руки не брала. І, мабуть, я не візьму, і я навіть не знаю, що з ним робити. Мабуть, залишу суто, якщо мені знадобиться контур. Тому що контурів у мене немає, я ними не користуюсь, якщо мені в якомусь відео знадобиться, щоб в мене був. Далі в мене ось такий бронзер від Rare. Дівчата, я не знаю, тут, мабуть, отак от вже залишилось. Я просто беру його в руки, я відчуваю, що тут майже нічого вже нема. Ми з вами скоро цю баночку доб'ємо, повірте мені. Я прям відчуваю, воно вже майже нічого не важить. Це потрясний продукт. Він щось таке між контуром і бронзером. Він неститься між контуром і бронзером. Дуже ніжна формула, така тануча, сама тушується, сама все за вас робить, ні з чим не конфліктує, ніколи нічого не роз'їдала. Майже закінчений, і я його закінчу, я його люблю. Скоріше за все не буду повторювати. Хоча мені супер подобається формула. І також в мене тут два продукти від Маріо. Вони точно лежать, тому що буде відео про Маріо. Дивіться, це ж жесть якась. Я вам вже казала, ці ограничителі в мене працюють через раз. То воно викручується, то не викручується. Мене це так дратує, це просто жесть. І причому що в рум'янах, що... бачите, да? Це жах. Причому що в рум'янах, що в цьому бронзері. Але бронзер тут, бачите, такий теж як контуробронзер, як і Селена. Щось посередині. Тому з цього контейнеру в нас, в принципі, залишається все. Так, і тут останнє рум'яна, що в нас залишилось з вами. Тут в нас ось такі від Rare, вони точно залишаються. Тому що, по-перше, я їх нікуди не скину, і я навіть не знаю, скільки їх тут залишилось. По-друге, мені подобається і колір, і продукт. Нехай будуть. Можливо, навіть колись ще одну мініатюрку повторю. Такий, знаєте, хороший робочий продукт. Нічого поганого сказати не можу, але, звісно, не інновація на сьогоднішній день. І також ось такі від Валентіна, а ось це вже може змінити ваше життя не до та після. Бачите, в нього така прям рідесенька текстура, але коли ви його підтушували, він одразу такий рівномірний і одразу блюрить. Блюрить фантастично. Один з найблюрячих продуктів, які в мене є. Обожнюю ці рум'яна всім серцем. І від цього серця радила дівчатам і раджу вам. Класні. У мене це мініатюрка. Мініатюрки в них не продаються, це вони до подарунків кладуть, але, можливо, десь у байерів знайдете. Реально класні рум'яна. І я, можливо, коли трошечки там зараз розгрібуся, візьму ще якийсь кольор, мені прям вони подобаються. Далі, мабуть, найбільш компліментарні саме на мій типаж рум'яни, які я обожнюю. Це ось такі рум'яшки від Hourglass. Звісно, це персик. Що це ще могло бути? Обожнюю. Просто обожнюю. Красивий, правильний рожевий персик. Дуже люблю цей продукт. І, звісно, він залишається.
Далі в мене ось такі теж персикові від Fenty. Теж красивий продукт. Ну, правда, красивий. І колір, подивіться. Колір фантастичний. І такий, бачите, теж він прямо лоск дає. Красиво. Але я не пам'ятаю, коли я останній раз їх брала. І не те, що коли я останній раз їх брала. Останній раз я їх брала, коли знімала відео про Fenty. А от до цього, коли я останній раз їх брала, тобто я, мабуть, рік вже ними не користувалась. І я роблю висновок, що я не буду ними користуватись. І, як ви поняли, я їх теж позбуваюся. Хороший, класний продукт, ось в такому відтінку він у мене. Все мені подобається, все з ним класно, але, просто не тягнеться рука. Значить, в мене тут ще є кучі. І тут в мене унікальний кольор, у мене таких більше нема. Це прям дуже теплий. І інколи мені треба настільки теплі, і от через кольор він точно залишиться, але тут і формула, і упаковка, тут мені подобається все, цей продукт залишається. Далі в мене двійка Armani, і от наскільки я ще рік назад любила цю двійку, ви бачите, в мене не повторюються рум'яна, і я ніколи не купую один продукт в різних кольорах. Цей купила. Настільки зараз, ви зрозуміли, да? Я цей продукт, все, я ним перестала користуватись, коли з'явився ось цей. Ці рум'яна теж дуже круто блюрять. І я їх купувала в двох різних відтінках, для такої більш насиченої шкіри і для такої більш світлішої. Вони дуже красиво блюрять і дають лоск шкірі. Але як тільки в мене з'явилися Шантикай, я ці взагалі не беру, тому що ось ці блюрять ще більше. І зараз крамольну справу зроблю, але їх теж позбудусь. Ще рік назад я не повірила, як би сказала. Це були мої улюблені рум'яна. А зараз ось я сьогодні, до речі, нафарбована черепашкою. Я зберігаю в коробках, тому що вони просто однакові. І щоб їх не путати, я зберігаю в коробках, бо просто вони мало місця займають навіть в коробках, і мені так зручно. Подивіться, так блюрить шкіру. Мої улюблені рум'яна зараз. Я не знаю, я не можу пояснити цю любов, але це любов. В житті я користуюсь цими продуктами, тому вони, звісно, що залишаються. Дівчатка, я сподіваюся, ви мені вибачите на останніх хвилинах цей провід. В мене просто сідає комп'ютер, а я періодично поглядаю, щоб я показувала вам нормально. І для того, щоб я мала змогу все ще вам показувати, я запишу вже кінець ось так. Вибачте, я розумію, що це не дуже красиво, але в нас тут майже нічого не залишилось. І ми швиденько зараз з вами закінчимо. Значить, давайте почнемо з цього контейнеру. Тут два продукти, які я залишила, тому що вони класні. Вони супербюджетні, але вони класні. Але я ними не користувалась так само роки 4, мабуть, як і от рум'янами, точніше не рум'янами, палітрами, да, Flower Nose, які я вам показувала. Упаковки тут Атас. У Essence всі упаковки Атас. Але тут скарб. Саме у 50-му номері, тому що в мене були інші не такі. Подивіться на цей лоск. Це дуже красиво виглядає. Вони так полірують шкіру. От через упаковку, мабуть, в мене до них взагалі не йде рука. Я навіть не згадую, що вони в мене є. Які шанси, що я їх дістану цей рік, якщо я з минулого розхламлення жодного разу не взяла, не знаю. І не знаю, що зараз робити. Тому що, ви бачите цей ефект, да? Для бюджетних рум'ян це вау! Вони там щось коштують, я не знаю, 4-5 євро. Не пам'ятаю, за скільки їх брала. Думаю, поки що. І така сама історія з цим хайлайтером. Для бюджетного хайлайтеру це дуже красиво, хоча це такий хайлайтер, який не для життя. Це от саме я брала більше для якихось образів, да, для задумок. Подивіться. Хайлайтер, мабуть, точно дропну, просто тому що я ними не користуюсь. А от оце не знаю. Якщо я сюди покладу, які шанси, якщо вони будуть тут поруч з Hourglass стояти? Давайте поки що тут реально їх покладу. Можливо, я про них буду частіше згадувати і почну ними користуватись. Якщо ні, я даю вам слово, що в наступному році на розхламленні я їх розхламлю. Отака от. Сама собі даю мотивацію. Тому давайте зробимо так. Далі в мене ось така палітра від Lancome. Це теж був подарунок, яким я взагалі не користуюсь. Тут рум'яна оці, один в один на Арсаргазм, подивіться. І тут хороший оцей контур. Це прям контур. Прям правильний, хороший робочий контур. Хайлайтер тут взагалі ні про що. Але я нею не користуюсь. Оце був подарунок, і ви бачите, вона нова. Вона сводчена просто тому, що я вам показувала в якомусь відео.
Ну, мабуть, спробую її скинути. Ну, вона просто лежить. Причому лежить вже не один рік, як її подарували, так і лежить. Далі це я такий, знаєте, мерч тримаю. Я ними не користуюсь, але просто спогад про дом. Мені подобається оце Hope. Мені подобається цей соняшник. У мене одразу асоціації з домом. У нас на Донеччині дуже багато соняшників росло. Мені це як поля вдома нагадує. Це я не можу це позбутись. Просто тому, що це спогади про дом. Просто для сентиментальності. Тому воно лежить. І хай лежить. Це я точно не зможу викинути. Так, і в мене тут залишилась ось така палітра від Pet. Я дуже рідко нею користуюся, дуже рідко про неї згадую. Хоча тут дуже красивий хайлайтер. Подивіться, ультра дрібного помолу, такий от правильний, дорогий хайлайтер. І рум'яна тут красиві. В мене таких нема більше, ви знаєте, я не дуже люблю рожеві рум'яна. І це унікальні для мене рум'яна. І бронзер тут дуже крутий, правильний такий. Для світлуватих дівчат я теж тримаю. І я думаю, що далі для світлуватих дівчат я її буду тримати. Сама я нею не користуюсь, але для роботи це класна палітра. Вона така прям дуже вдала підбірка тут кольорів. Це була лімітка, але бронзер, до речі, не є в постійній колекції. Називається Nude Honey. Тому, якщо хочеться якийсь такий бронзер на знижечках, коли будуть в неї чорноп'ятничні знижки, в неї завжди величезні знижки, придивіться, непоганий прям бронзер. Він не вау, по повній вартості точно ні, але от по якійсь акції класний. Далі пудра від Лори точно залишається. Це сама фіксуюча пудра, яку я коли-небудь зустрічала. І саме через це вона лежить. Це робоча пудра. Вона трохи застаріла. Але якщо треба буде намертво прибити макіяж, вона це зробить. Пудра від Маріо я вам вже казала. Далі пудра від Rare. Я один час обожнювала цю пудру. Я так її обожнювала, вона мені так подобалася. Вона теж дрібного помолу. Вона красиво підблюрює шкіру. Така правильна пудра, її теж на шкірі не видно. Я не пам'ятаю, чи тут є талік. Але я нею не користувалася роки півтора. Ці контейнери, в принципі, тут вони напівпорожні зараз будуть. Давайте реально її залишимо. І я сама собі обіцяю, так само, як і з цими рум'янами від Essence. Якщо я за рік жодного разу не дістану її, то на наступному розхламленні я її розхламлю. Це я не розхламлю, ні. Це класна фіксуюча пудра. Зараз літом я знову до неї повернулась, тому що вона прям тримає макіяж. Якщо мені на цілий день треба, я беру її, знизу лежить запаска, точно вона залишається. Ця пудра від Givenchy останнім часом рідкувато я нею користуюсь. Я в цілому люблю цю пудру, але от як Маріо Шанель з'явилися, все інше забулося. Нехай лежить, це прям хороша пудра, робоча, точно, нехай лежить. Ця, по-перше, я ніколи в житті не позбудусь, по-друге, хто в мене її забере? Це шедевр. Я дуже люблю ці пудри. Я їх буду повторювати, доб'ю і буду повторювати. Обожнюю. Тут дві пудри від Шарлотти, більш світла і більш темна, і вони залишаться. Я люблю ці пудри, я їх доб'ю. Я їх, скоріш за все, вже не буду повторювати, але добити я їх доб'ю. Вони дуже красиво блюрять шкіру. Неймовірні пудри. А повторювати не буду, тому що з'явилася ось ця. Вона лежить ще тонше. Мені так здається, що вона ще тонше лежить, вона ще невагоміша. І вона, або так само, або навіть більше блюрить, не знаю. Лежить вона в зоні під очима, вона мені там ідеально блюрить, так, як мені треба. Тому, маючи цю пудру, ці я точно повторювати вже не буду, але залишаються усі до юзаю. Що робити з цією пудрою? Це, знаєте, як бронзер від Gucci. Це все, що залишилось. До речі, вона в мене лежить в запасках, тому що коли я її працювала і отак пробила, а пробила я її дуже швидко, там буквально за декілька місяців, я взяла запаску. Але як тільки я перестала працювати, я перестала цю пудру брати. І от я за останній рік нею не скористалась ні разу. Скинути? Куди? Подивіться, як це виглядає. Залишити? Я нею не користуюсь. Що з нею робити? Бог його зна. Буде, мабуть, як Gucci лежати. Тут в мене дві мініатюрки ще від Hourglass. Також в мене тут мініатюрка від Шарлотти. Це така сама. От як оці. Бачите, з дирочки. Я в сумку брала один час цю пудру. І ось така від Kosas. Ось ці мене цілком влаштовують саме в мініатюрках, тому що вони нічого не тримають. Але для роботи це самі тонкі пудри, які тільки є на вікову шкіру. Це саме воно, і цього більше, ніж достатньо для роботи. Це, повторюсь, була в мене в сумці. Треба, до речі, теж її закинути в сумку і доюзати в сумці. І це мені дуже сильно сподобалось. Я прям не очікувала.
на відміну від худи, вона не така вже рожева. Тому ця пудра теж залишається. Ну і останній контейнер, який тут є, це ось ці хайлайтери. А чому хайлайтери? А це в мене бронзер, до речі. Це в мене бронзер від Dior. Подивіться. Видно, як я його люблю. Це старий запуск. Зараз вони з коричневою кришкою його випустили. Мені здається, що такий самий, просто тальк прибрали. Супер шовковиста текстура. Ну просто неймовірно. У мене це 4-й номер, він в мене без сяйва. В них такі ще є з сяйвом. Правильний, красивий колір. Хоча це 4, не лякайтесь. В них там, 4 такі світленькі і трійки. Він точно, я його доб'ю. Я поглядаю на цю нову версію, але я дуже сильно боюся, що вони однакові. Я майже впевнена, що вони однакові. Ну, по фінішу. А я не хочу мати 2 однакових бронзера, тому я його не оновлюю. Оновлю, коли цей доб'ю. Цей треба просто добити, і я над цим працюю, як бачите. Дирка росте і росте в кожному відео. Тому це 100% залишається. Дуже люблю цей бронзер. От прям дуже. На рівні з Терою Фрата. Ну і хайлайтери. Бачите, хайлайтерів я майже цих не залишила, тому що я просто ними не користуюсь. І в роботі 1-2 хайлайтерів зазвичай більше, ніж достатньо. Плюс в мене ще є хайлайтери в цих палітрах Hourglass. І тут якраз на різну інтенсивні шкіри, що закриває, в принципі, для мене всі задачі. Що я точно залишу, це ось цей Rarity. Неймовірні хайлайтери. Мені вони подобаються набагато більше, ніж те, що Dior випустили зараз. Те, що вони випустили зараз, сяє набагато скромніше. Це сяє на всі гроші світу. Це дуже красиво виглядає в житті. Це дуже дорого виглядає. І, звісно, що це залишиться. Я це уб'ю в нуль. І потім тільки викину. І це 100% залишається. Як і ось це. Це я теж, мабуть, я не знаю, що має статися, щоб я позбулась цього хайлайтера. Це мій улюблений хайлайтер. Він дуже-дуже дрібного помолу. Його не видно на шкірі, він створює ефект красивої, сяючої, хольоної шкіри, але в ньому є окремі сяючі частки, трошечки більші. І коли це на сонечку, ці сяючі частки, оці, які побільше, вони так грають. Я закохана в цей хайлайтер. Це саме Pink Glow. Там різні є. Я перепробувала 3 чи 4 відтінки. Я всіх позбулася. Ось цей залишився. Обожнюю. Один з найкращих хайлайтерів на ринку. Упаковка тут така. Дешевий пластик, але за наповнення я готова йому все вибачити. І в нього практично нема кольорової бази. На світлих дівчатах він теж буде доречним. Ну і такий от у мене ще лімітований від Форда залишився. У мене їх декілька було, вони в нього з лімітки в лімітки, з палітри в палітру. У мене палітри лімітовані теж були, де хайлайтер, бронзер, рум'яна. Вони приблизно всі однаково виглядають, тому я залишила лише один. Красива, делікатна, сяйва. Все. Так, як я люблю, і тут мені ще упаковка. Чимось подобається, щось в цьому є. Через це залишила. І також в мене тут є хайлайтер від Armani. І я вам скажу зараз таку, знаєте, ще одну крамольну річ. Для мене особисто ще рік назад. Як і з цими рум'янами. Якби мені хтось сказав, що я цей хайлайтер кудись скину, я б не повірила. Але зараз я розумію, що він просто лежить. Він виглядає так, ніби взагалі не користувались, але тут дуже якісне тиснення, як і в бронзері. До речі, у Armani тиснення, я не знаю, що треба робити, щоб вони стирались. Тут теж дуже красивий хайлайтер. І з одного боку це лімітка, я думаю, точно я хочу скидати, якщо я передумаю, якщо я захочу назад. А з іншого боку, мені не треба стільки хайлайтерів, об'єктивно. Нащо мені стільки? Правильно? Краще я потім куплю якийсь хайповий хайлайтер, який всі будуть з вас хотіти, подивитися. І покажу вам. Тому, мабуть, ось так. Ці контейнери в мене залишились напівпорожні. Зараз буду думати, як це все розставити, почищу за кадром, для того, щоб не займати ваш ефірний час. Я щиро вам дякую, що ви подивилися це відео. Особливо дякую, якщо ви подивилися 2 частини. Ви герої. Ладно, я дякую. Я дуже вам дякую, що ви зі мною, що ви це дивитесь. Пишіть будь-які ваші думки. Не знаю, можливо, щось хочете на огляд, можливо, щось вас зачепило. Ну і побачимось в наступних відео на моєму каналі в четвер та неділю. І па-па!